78 людей загинули від масштабних повеней у Перу. Вода знищила цілі райони. Сильні дощі спричинили аномально висока температура води в океані. Метеорологи прогнозують, що негода триматиметься до кінця квітня. Це найбільші повені у Перу за останні 30 років. Значна частина країни зараз знеструмлена. Людям просто бракує їжі та води. Сусідні країни надають гуманітарну допомогу. Її приймають та розподіляють у президентському палаці у столиці Лімі. Людям терміново потрібна вода, їжа, предмети першої необхідності, щоб пережити ці надзвичайно складні часи, які, на превеликий жаль, скінчаться не скоро.